Криза вакцинації розпочалася ще з кінця 2014-го і лише в другій половині 2016-го ситуація змінилась. Вже цього тижня маленьких закарпатців нарешті почали щепити. В область надійшли майже 100 тисяч вакцин БЦЖ. Та, як виявилось, і тут не все так добре, як хотілося б. Зокрема, Ужгород, наприклад, отримує понад 10 тисяч доз. Це дуже багато, це достатньо для того, щоб працювати. Однак є одна проблема. Це те, що вакцина, яку ми використовували раніше, вона виглядала ось так. Ми завжди використовували таку вакцину. Вона у одній пачці це для 50 діток, а одна ампулка для 10 діток. І дуже легко було набирати цих дітей для того, щоб їм допомогти. Зокрема, ця вакцина, яка надійде, вона розрахована на 20 діток, одна ампула. Кожен день народжується не 20 дітей, а десь двоє, десь троє, четверо, но точно не 20. І кожен день ця ампула буде відкриватися, робитися для 2, 3, 5 дітей і буде виливатися в сміття інша доза. Закупівля такої вакцини на раціональне використання державних коштів вважають лікарі, однак тішаться і тому, що є. Адже поки діти не вакцинувались, дитяча захворюваність на туберкульоз росла. Надійшли до лікарень і інші вакцини, з поставками яких були перебої. Всі державні заклади отримали вакцину Пентексим, яку повинні були розподілити між тими дітками, які не вакциновані. Це вакцина так само від коклюшу, дифтерії, правця, поліомієліту і гемофільної інфекції. Від цих інфекцій, чи ви проти за вакцину, чи ви за вакцину, потрібно зробити обов'язково. Бо від цих хвороб не існує ефективного лікування. І хворіти на ці хвороби дуже небезпечно, тому що від них не можна врятуватися. Зовсім нещодавно на Україні зареєстрували 3 випадки правця. Діти, які занедужили, не були щеплені. Тож, запевняють лікарі, вакцинація – найефективніший спосіб уберегтись від хвороб. Тим паче, більшість щеплених дітей створюють колективний імунітет. У зв'язку з тривалою відсутністю вакцин в Україні, календар профілактичних щеплень є порушеним у більшості діток. Тому сімейними лікарями буде складатися індивідуальний план щеплень. Згідно закону України про санітарне і епідеміологічне благополуччя населення, стаття 27, та закону України про захист населення від інфекційних хвороб, стаття 12, щеплення проти туберкульозу, кашлюка, дифтерії, поліомієліту, правця в Україні є обов'язковим, та щеплення проти кору. Інше питання, яке турбує як лікарів, так і батьків, наскільки вистачить тих вакцин, які надійшли, та коли надійде решта необхідних вакцин. За моїми даними, Пентексиму недостатньо, тобто дуже багато дітей. Уявіть собі, з 2014 року ніхто не мав щеплень. Тобто скільки діток вже прийшли. Кожна дитина цю вакцину мала отримувати мінімум 2 рази Пентексим і ще 2-3 рази АКДС. Тобто ці всі вакцини повинні були бути до 6-річного віку виконані 5 разів. Уявіть собі, тобто на кожну дитину, порахуйте, яка це кількість. Однак ці календарі вже просрочені і багато батьків вже не знають, за що хапатися, з якої вакцини починати. Але починати треба. Сімейні лікарі вже готові відкоригувати календар профілактичних щеплень, а батькам радять не зволікати та чим швидше звертатись до медустанов.